На цих 200 сотках землі до Наєвецької громади приватний підприємець Анатолій Качуровський має цех із виготовлення дерев'яних ручок до сап, лопат, сокир. З його слів, такий товар користується попитом за кордоном. У місяць 5 найманих працівників, за яких, каже власник цеху, сплачує податки і збори в бюджет, виробляють до 15 тисяч ручок, а замовлень набагато більше, каже підприємець. Тому вирішив розширити виробництво держаків та налагодити виготовлення твердого палива з тирси, яку зараз задарма віддає фермерам для підстилки худобі. За 5 робочих днів десь біля до 30 кубів тирси. Відповідно, не треба було б і того газу, або менше було б газу потрібно. Ну, не знаю, чому наші керівники так якось не звертають на це уваги. Для розширення виробництва потрібна земля під нові цехи, каже підприємець. І ділянка у трохи більше 200 соток поряд із цехом – ідеальний варіант, каже Анатолій Качуровський. Працювали б успішно, ну, людей було б, працювало б людей біля, ну, не менше 20-25. В оренді цієї землі Качуровському міській раді відмовили. Тут знаходяться дві теплиці, які з 2009 року орендує Валентина Швець. Тиждень тому назад почали звільняти цю територію від дерев. Дерева виросли вже десь біля 80 сантиметрів діаметрі. Пару років поливали там помідори, якісь вирощували, ще таке. Ну, це було 1 чи 2 роки, все, більше не було. Підприємець каже, орендарка тепличним господарством не займається і не має найманих працівників. Валентина Швець від зустрічі з нами відмовилася, як і оприлюднювати нашу з нею телефонну розмову. Жінка каже, перебуває в іншому місці у справах. З її слів, тепличним господарством вона займається. Цього року вирощували, продавала розсаду овочів. В теплицях, каже, є електрика та все необхідне для роботи. А що зараз теплиці так виглядають, то це буревій зірвав з них поліетиленову плівку. Договір про оренду з міською радою жінка розривати не хоче. Анатолій Кочаровський каже, мав конфлікт з міською радою через орендовану ним земельну ділянку та судовий процес, який підприємець виграв. Рішення до Наєвецького суду Анатолій Качуровський показує і каже, не вірить, що йому відмовляють в оренді цієї ділянки через укладений з Валентиною Швець договір. Не можу тут зірвати договір в односторонньому порядку. Я не розумію, якби я не займався виробництвом, мене б, мабуть, вже притягнули до відповідальності. Як так? Мені кажеться, щось тут інше. Міський голова Дунаєвець Веліна Заєць каже, особисто теплиць не оглядала, але дала таке доручення комунальникам. У мене вже є обстеження тих теплиць, і я зрозуміла, що там нічого не робиться. Сьогодні є вже зауваження керівнику комунального підприємства, на балансі якого перебувають дані теплиці. Якщо факт нецільового використання майна громади буде доведений, міська рада позиватиметься на орендарку, щоб розірвати договір, каже Веліна Заєць. Ми будемо розривати цей договір оренди, але він має бути розірваний в судовому порядку, тому що другого шляху немає. Ми не можемо просто взяти, забрати в людини і передати іншій людині. Хмельницький юрист Андрій Місяць підтверджує, Дунаєвецька міська рада діє в законодавчому полі. Умови оренди земельних ділянок передбачають цивільним кодексом і законом України про оренду землі. В односторонньому порядку ні міська рада, ні особа, яка взяла в оренду, відмовитися від договору чи його розірвати не може. І в тому випадку, якщо буде судове рішення про розірвання договору, то дана земельна ділянка має бути в загальному порядку передана на чи аукціон, чи конкурс, чи ще якесь на право оренди будь-якими іншими особами. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.